В Україні з початку жовтня стартував призов на строкову військову службу. Всього понад 13 тисяч юнаків відправляться до Збройних сил, Держспецтрансслужби, Національної гвардії та Держприкордонслужби. На столичному призовному пункті побував наш журналіст Владислав Любченко. Ярослав Кулинич цьогоріч отримав повістку для проходження обов'язкової строкової служби. Каже, що служити хоче на кордоні, а до цього навчався у військовому коледжі на автомеханіка. Бажаю служити в Державній прикордонній службі на фахівцем кінологом. Як мені здається, плюси роботи кінологом, ну, як мінімум те, що можна буде потім далі піти туди, куди я хочу, це, наприклад, те ж саме поліція. Призовників розподіляють до різних родів військ, враховуючи освіту, стан здоров'я та їхні побажання. Ми відбираємо в першу чергу це мотивованих людей, які бажають проходити службу саме в Державній прикордонній службі. Найближча у нас відправка в цьому місяці буде 13 жовтня. У нас 24 людини поїде в наш кінологічний центр, який знаходиться в місті Мости Львівської області. Там вони будуть навчатися 3 місяці з собачками, їм вони будуть в подальшому кінологами і далі їх будуть всіх відправляти на кордон, на західний. Зі слів заступника військового комісара, строкова служба для військовослужбовця після закінчення вишу складає 12 місяців, без вищої освіти – 18. Планове завдання для Київського міського територіального центру комплектування складає 544 чоловіка. З них 293 до Збройних сил України, 165 до Національної гвардії, 66 до Державної прикордонної служби України і 20 до Державної спеціальної служби транспорту. Загалом держава виділила на призовну кампанію майже 63 мільйони гривень або 4633 гривні на одного призовника. Призов триватиме до 31 грудня 2021 року. Владислав Любченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».